легенда про Крукову гору. Діялось це у гіркі часи татаро-турецької навали. Великою жорстокістю славилися злі завойовники, тому й споруджували пани високі замки із товстими стінами, за якими шукали захисту. Одного разу татари, розгромивши Язловецький замок, дійшли до Крукової гори. А називали її так, тому що жив там старий чоловік – Крук. Почув дід, що наближаються вороги, і запалив на горі велике вогнище, щоб попередити жителів навколишніх сіл про небезпеку. А білу качку пустив підземними потоками аж до монастирка, щоби врятувалися монахи, які жили там. Та сам уже не міг втекти. Насіли вороги і усе зрозуміли. Розлючені вони кинули старого в те вогнище. На згадку про це з тих пір називають гору Круковою.